Нерідко прикладка приєднується за допомогою слова «як». Тут виникає подвійний варіант. Інколи така прикладка відокремлюється комами, якщо є перед нею слово «як», а інколи – ні. Розглянемо приклади. Перший приклад. Як митець слова, Ільченко завжди неспокійний, допитливий. Бачимо однорідні. Інтонація перелічувальна, сполучників немає, кому поставили. Як митець слова, Ільченко завжди неспокійний. Хто що? Ільченко є завжди який? Є неспокійний і допитливий. Складений іменний присудок. Прикладка, де ось контрольне слово «як», Ільченко і друга назва до нього – «як митець слова». Оце була прикладка, що дає другу назву людині на прізвище Ільченко. Питаємо, якщо ми зможемо зараз підставити питання, що носить причиновий характер, якщо ця прикладка дійсно має обставинний відтінок, то ми будемо відокремлювати її комою. Чому Ільченко завжди неспокійний і допитливий? Чому? Бо він є митець слова. Якщо вмотивовано підставляється питання і є відповідь за допомогою підрядного речення причини, то ми можемо поставити кому після прикладки. Але розглянемо наступний приклад. Тарас Шевченко виступив як поет-новатор. Зверніть увагу, теж прикладка. Як поет, який новатор, але ми поставили дефіс, два іменнички, один з яких є прикладкою, обидва являють собою загальні назви, тоді ставимо дефіс. Він виступив як поет-новатор, приніс з собою в українську літературу неповторні образи. Хто що? Тарас Шевченко. Що зробив? Виступив. Виступив як поет-новатор. І приніс з собою в українську літературу неповторні образи. Виступив як поет-новатор, приніс в українську літературу два однорідні присудки без сполучника сурядності, тому ми їх розділили комою. Нас цікавить ось цей момент. Як? Він як поет-новатор. Як поет-новатор маємо два іменники, але ми спробуємо зараз підставити тут біля «як» такі контрольні слова. Запам'ятаємо їх. У ролі або в якості когось чи чогось. Якщо можна підставити біля «як» та самої прикладки слова «в ролі кого чого», «в якості кого чого», в такому випадку кома перед «як» не ставиться. Спробуємо. Тарас Шевченко виступив у ролі кого? В ролі поета-новатора. В такому випадку кома перед «як» не ставиться. Нагадую, якщо ж є причиновий характер, як в попередньому прикладі, якщо можна попитати чому, от тоді ми поставимо кому перед як.